Доброго дня! Малі не мають часу, щоб сумувати. Адже стільки веселого і цікавого потрібно зробити за день. Наша перша героїня – гарний тому приклад. Виявляється, на дворі стільки атракціонів можна знайти. А далі про будні сучасного дроворуба. Oliver, what are you doing? You can't? Well, it's just kind of pretend it's a toy. You want to keep trying? Show everybody what you got. Нічого, малий. От виростеш, батьки тобі справжні подарують. Наступний сюжет про дівчинку, яка трішки захопилася. Гарна гойдалка, мала веселиться наповну. Наостанок сюжет про хлопця, який хотів показати фокус, та щось пішло не так. Що ж, принаймні він повеселив друзів. Та наші веселощі ще тривають. Далі рубрика «Чотири лапи». Всім па-па! Вітаю, малюки! Зазвичай люди тренують кімнатних тваринок. Та декому це надто нудно і він хоче більшого. Схоже, порося не проти фізичних прав, навіть навпаки. Далі про папу, що любить танцювати. Який молодець так чітко ритм відчуває. А наступний сюжет про гузака, що хоче стати фламінго. Справжній шпигун, вони все ще вважають, що він один з них. А далі про папу, що влаштував собі атракціон. При бажанні можна вдома влаштувати будь-які розваги. Попереду рубрика «Фізкульт-привіт». Гарного вам настрою! Фізкульт-привіт! Спортивні перемоги радують не тільки глядачів, але й тренерів. І схоже, команда нашого першого героя щойно виграла. Перемога – це прекрасно будь-де. Та дехто з малку вчить дітей до змагань. Ось подивіться. Дітей з дитинства до спорту привчають. Та деякі батьки знаходять ось такі цікаві змагання для себе. І дитина зайнята, і батьки весело проводять час. А коли коментатором та оператором стає сумно, вони розважаються ось так. Спорт – це весело. Отже, мерщі займатися. Раптом і у вас якісь пригоди трапляться. Попереду рубрика «Родині веселищі». Бадьорого вам настрою! Вітаю всіх! Розваги люблять всі!
наші перші гри ось що для себе винайшли. Що поробиш, фейли іноді трапляються. Та в наступних героїв це більш вдало виходить. Ого, оце мала ідея. Як спритно бабусю з ніг збив. Далі трохи про грибця. Мабуть, він замріївся, дошками цього не пробачила. А наступні бабусі вам покажуть, що вік – це не привід сидіти вдома та нудьгувати. Молодці! Гарний приклад дітлахам подають. Це був останній сюжет, на жаль. На все добре, друзі!